Автоматично були викликані підрозділи за третім номером виклику, перша, друга, третя та четверта державні пожежно-рятувальні частини. По прибуттю до місця пожежі встановлено, що пожежа відбувається в складському приміщенні. Площа пожежа склала 3 метри квадратних. О 16.01 рятувальники пожежу локалізували, о 16.03 ліквідували. Всього від Державної служби з надзвичайних ситуацій залучалось 25 людей та 7 автомобілів. Ймовірна причина пожежі – порушення правил монтажу електроустановок та електромереж. Вікторія Андрушків, новини на Суспільному, Миколаїв.